Неправильне харчування привело українців на четверте місце у рейтингу смертності серед 51 країни Європейського регіону. Рейтинг склали німецькі вчені. Лише у 2016 році з кожних 100 тисяч населення 349 українців померли від хвороб, викликаних нездоровим харчуванням. Гірше, ніж в Україні, справи в Узбекистані, Туркменістані та Киргизстані. І ось найкраще харчуються в Іспанії, Ізраїлі та Франції.